Резиденція розваг у Кропивницькому до Міжнародного дня захисту дітей бібліотекарі розгорнули ігрове містечко для малечі. Щоб дітлахи з користю провели час, для них підготували конкурси, майстер-класи, театральні вистави і пізнавальні батли. Відбою від батьків із дітьми в книгозбірні не було весь день. Чи зарядились маленькі гості бібліотеки позитивом, бачив Володимир Іванченко. Перед чим не можуть встояти діти? Правильно, перед розвагами. Ігри викликають посмішку, розфарбовують будні від сірості та залишають яскраві враження. Рецепт гарного дитячого настрою для бібліотекарів книгозбірні Чижевського не таємниця. Аби догодити дітлахам, своє подвір'я перетворили на парк розваг. Одна біля одної тут виросли за два десятка ігрових локацій. За допомогою інтелектуальної вікторини бібліотекарі перевіряють, наскільки добре дівчата і хлопці знають казкових персонажів. Чим лікувався Карлсон у мультфільмі «Малюк і Карлсон»? Варенням. Молодець. А на ці частують смаколиками. Достатньо лиш написати назву улюбленої книги та розповісти, про що вона. Яка твоя улюблена книжка? «Дари волхвів» О. Генрі. Мені ця книжка сподобалась тим, що сім'я Янгів хвалилася двома речами: розкішним волоссям Дели та родинним годинником. Щоб зробити подарунок на Різдво, Делла хотіла купити ремінець для годинника та продала своє волосся. А чоловік продав свій годинник, щоб купити гребінці для розкішного волосся Дели. Тим часом неподалік бібліотекарі вчать малечу готувати асорті. Але не їстівне, а з паперу. Власноруч діти створюють фігурки котів, черепах, слонів та інших тварин. Це просто для душі, для дозвілля. Такі поробки, коли ми їх запитуємо, що ви з ними будете робити, кожен відповідає: подарую мамі, подарую татові, подарую бабусі. Тобто дитина робить поробку, і вона вже знає, кому вона такий маленький сувенір принесе додому. Нудьгувати ніколи. Від розмаїття веселощів аж у голові паморочиться. Діти не оминають увагою жодної локації. Дітям потрібні якісь розваги в цей складний час. Це цікаво. Діти повинні якось розважатися, бачити не лише тривоги, ракети, а й щось цікаве. Від посмішок малечі на сьомому небі від щастя і батьки. Все зараз зв'язане з війною, їм дуже сильно складно. А в такий день дуже об'єднати дітей, це дуже добре об'єднати. І щоб вони відвліклися від всього буденного. І трошки для себе, щоб вони були щасливі, трошки щастя, да? Да. Дитяче містечко розгорнули акурат до Дня захисту дітей. Бібліотекарі кажуть, святковою атмосферою хотіли подарувати малюкам приємні спогади. І бодай трохи відволікти їх від війни. Ця підтримка, вона сьогодні надає дуже позитивні емоції, бажання жити далі і розвиватися, творити, отримувати нові послуги, які сьогодні ми знайомимо з тим потенціалом, який сьогодні має сучасна бібліотека. Дитяче містечко працювало аж до вечора. Бібліотекарі пообіцяли, що впродовж червня влаштують для дітей ще один фестиваль розваг. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».